Гучні заяви, гучні вимоги. У парламенті сьогодні півдня вирішували, чи створювати тимчасову слідчу комісію, яка має розслідувати напад на Катерину Гандзюк. Нардепи довго не могли визначитися, хто увійде до її складу. Були сьогодні в парламенті й головні силовики. Їх терміново викликали під купол. Усі подробиці в наступному матеріалі. Смерть Катерини Гандзюк, як ніщо інше, позначилася на роботі народних депутатів. Насамперед, під куполом голосують за те, щоб силовики з'явилися в Раді. Невідкладно викликати в парламент представників правоохоронних органів для того, щоб ми змогли від них почути оцінку того, що відбувається. Разом з тим, депутатські фракції наполягають на створенні тимчасової слідчої комісії, аби слідство було під наглядом нардепів. Коаліція намагається створити абсолютно контрольовану тимчасову слідчу комісію. Тому ми вважаємо, що це принципово, щоб в цій тимчасовій слідчій комісії був незалежний голова, перше. Друге, щоб всі взяли на себе відповідальність роботи цієї комісії, що туди будуть з'являтися правоохоронні органи і давати свої пояснення. Паралельно з цим з трибуни лунають інші ультиматуми. Майже всі фракції проти підвищення ціни на газ і відмовляються голосувати за будь-що, поки парламент не втрутиться у вартість блакитного палива. Ми підписали разом із лідерами інших фракцій, крім фракцій коаліції, проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення ціни на природний газ і запровадження мораторію на підвищення цін на природний газ для громадян. Ми будемо підтримувати будь-яке рішення, яке припинить тарифний геноцид. Рада може прийняти постанову, відмінити рішення Кабінету міністрів або наш законопроект по граничній ціні на газ для населення, який ми підготували і внесемо в парламент. Ми розрахували ціну. Ми вважаємо, що вона повинна бути максимально 5,5 тисяч гривень з усіма надбавками, з усіма інвестиціями. Все це економічно розрахункована ціна. Ми не будемо нічого голосувати, поки не буде проголосована постанова про скасування підвищення ціни на газ. На українському природному газі ділки сьогодні заробляють, постачаючи в три дорога український природний газ людям. Ми вважаємо, що все, що відбувається навколо збільшення ціни на газ, це величезна корупція, непомірна корупція, яку прикривають так званими ринковими цінами на газ. Ринкових цін на газ не існує, тому що не може ринкова ціна встановлюватися постановою уряду. Обговорювати ці вимоги і щодо ціни на газ, і щодо створення ТСК голови фракції пішли на закриту нараду до спікера. У сесійній залі перерва, а за зачиненими дверима визначали, за що голосуватимуть насамперед. Спочатку все ж таки звіт силовиків і контроль нардепів за слідством. Щоправда, вплинути на перебіг справи обранці не зможуть жодним чином. Зараз голови фракції «Батьківщина», «Самопоміч» вимагають створення цієї тимчасової слідчої комісії, і найголовніше, щоб її очолив не представник блоку Петра Порошенка, який, як відомо, контролює Генеральну прокуратуру і СБУ, і не представник Народного фронту, який, як відомо, контролює поліцію, а саме представник опозиції. Тимчасова слідча комісія ніколи не займалася безпосередньо слідством. Тобто вона буде заслуховувати і стимулювати слідчих, як Міністерство внутрішніх справ, Національної поліції, СБУ, які займаються якраз виявленням замовника злочину. Також, відповідно, будуть слідкувати за всіма діями процесуальними прокуратури. Але це тільки додатковий стимул. Дійсно, на жаль, до цього часу немає закону, який вводив би вплоть до кримінальної відповідальності вищих посадових осіб, які не з'являються або відмовляються, або дають неправдиві покази тимчасовій слідчій комісії. Після перерви у Раді з'явились очільники силових відомств СБУ, МВС, Нацполіції та ГПУ. На сьогодні слідство майже доведено вину виконавців та організаторів. У цій частині справу вже найближчим часом передадуть до суду. І затримано організатора цього злочину, його двох посібників та безпосереднього виконавця. Всі, на жаль, учасники АТО. А от щодо замовника складніше. Про це багато говорив генпрокурор, зокрема, що слідство підозрює 12 осіб. До вчорашнього дня я був впевнений в тому, що найближчий час ми спрацюємо ефективно. Тим не менше, вчора в ході піару на крові, який розгорнула частина тих, хто хоче всіляко споплюжити владу, а не допомогти результату слідства, одна з версій – слідство витекло в засоби масової інформації.
Ця версія стосується можливої причетності Ігоря Павловського, помічника нардепа від БПП Миколи Паламарчука, до злочину. Мовляв, він передавав кошти від замовника виконавцям убивства Катерини Гандзюк. Самого нардепа в Раді сьогодні не було, а помічника Павловського зранку звільнили, мовляв, для об'єктивного слідства. Втім, через усі інформаційні зливи у генпрокурора, схоже, нерви не витримали. Попросився у відставку. Сьогодні звинувачують не тих, хто вбив Гандзюк і затриманий національною поліцією, а тих, хто по думці слідчого не вказує на потрібного їм замовника для захоплення влади. Це все боротьба за владу на цих ефірах. Тому, щоб не було жодних сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президента України. І ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. Зрештою, поки про відставку генпрокурора не йдеться. Заслухавши силовиків у Раді, депутати тільки змогли що створити тимчасову слідчу комісію. Очолив її позафракційний Борислав Береза, у складі представники всіх фракцій і груп. Тож тепер нардепи мають допомогти слідству якомога швидше поставити крапку у справі вбивства херсонської активістки. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Василь Миновщиков. Подробиці телеканал Інтер. Зрештою, постанову про мораторій на підвищення ціни на газ у сесійній залі так і не розглянули. Натомість на вечірньому засіданні зробили три невдалих спроби проголосувати за закон про розмінування території на Донбасі. Батьківщина та радикали погодилися підтримати його лише за умови, що завтра або в четвер мораторій розглянуть під куполом у першу чергу. І тільки після цього з четвертої спроби закон про розмінування все-таки ухвалили.